епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Чернівецькій області відповідає середньорічному рівню для відповідної пори року. Зрозуміло, що найдієвішим засобом профілактики проти грипу є щеплення. У всіх лікувально-профілактичних закладах нашої області розроблені план лікувально-профілактичних заходів по попередженню та боротьбі з гострими респіраторними вірусними захворюваннями, в тому числі і грипом. Відповідно до цього плану проведені уже і навчання з медичними працівниками з питань епідеміології, клініки, див діагностики, лікування і профілактики грипу. Хочу одразу зауважити, що впродовж останніх днів при тісній співпраці Державної санітарно-епідеміологічної служби і Департаменту охорони здоров'я, Центру екстреної медичної допомоги в Чернівецької області, дитячих лікувальних закладів нашої області, ми проводимо щоденний моніторинг ситуації, тобто по кількості звернень, по кількості госпіталізованих дітей і дорослих. І аналізуючи цю ситуацію, сьогодні ми зранку також мали засідання уже нашого штабу, який створений спільно з Державною санепідемслужбою і Департаментом охорони здоров'я. Розроблені ті заходи, які вже і проводяться в лікувально-профілактичних закладах, тобто обмежувальні заходи. І відповідно будемо щоденно далі моніторувати ситуацію для того, щоб вона не вийшла з-під контролю, а навпаки тільки при ситуації, якщо буде мати свій ризик до підвищення і підняття до підпорогу, звичайно, будуть розроблятися і впроваджуватися в дію необхідні заходи, які передбачені в тій чи іншій ситуації при тих чи інших показниках.